стоїмо. Стоїмо. Прийдемо вперед. Вперед, вперед, вперед. Поділи сюди. Іван працює інструктором з гірських лиж вже не один рік. Маючи певний досвід за плечима, розповідає, цьогорічна зима для курорту не стала золотою. На відміну від курортів Рахівщини та Міжгірщини, тут на Великоберезнянщині сніг хоч і є, однак його недостатньо для повноцінної роботи гірськолижної бази. Сезон, я можна сказати, бажає бути кращим, бо цього року сніга мало, туристів мало, тобто, ну, ось так маємо, що маємо. Та брак снігу не заважає любителям гірськолижного спорту. Навіть у будні курорт працює, а на трасах можна побачити десятки туристів. Хтось приїжджає за екстремом, є й такі, які доповнюють катання, милуючись природою тутешніх гір та дегустуючи місцеві страви. Ну, були на інших, але вирішили сюди приїхати. Ну, місце тут дійсно дуже красиве. Красота дуже-дуже-дуже. Місце дійсно з всіх місць найкраще. І краєвиди, і траса. Як розповідають туристи, місцевість тут просто рай на землі, однак все ж таки не вистачає хорошого господаря, який би доглядав за курортом. Багато туристів сюди приїжджають не вперше, однак бачать іншу невтішну картину. В тому году були, було дуже сонячно, сніг хороший. В этом вот единство не вистачає, щоб чуть-чуть би пушек добавили. Вот, щоб там є місця, які, ну, можна було б засипати, щоб льда не було. Якщо професіоналам ще більш-менш, дітям і новичкам дуже тяжело. Можна було поставити пушки, можна було задуть. Є інформація, чого це не зроблено, ну, я якби знаю тут людей. От, просто-напросто цим треба займатися. От, людей буде маса. Минулого року тут просто був аншлаг. Траса гірськолижного комплексу «Красія» визнана найдовшою в Україні. Однак цього сезону в повному обсязі вона практично не використовувалась. Причина – надто тепла зима. Якщо на вершині снігу вдосталь і сьогодні, то біля підніжжя гори його практично немає. Як показує практика, лижний сезон тут триває щонайменше до березня.